Бачите, як непомітно поліцейська машина стояла і зупиняла всіх машини. Оце у нас така річка тут гарненька. Там у нас сміття таке гарненьке. І, до речі, недавно показували, наголошували, що біля кожного смітника стоїть камера. І якщо хтось буде викидати великогабаритний сміття, або там гілки зрізані, чи меблі, то це буде штраф. На камері відразу видно номер машини і відразу знайдуть. Тому, будь ласка, не робіть такого, визивайте комунальну службу, щоб вони забирали це сміття у вас. Так, вам прийдеться заплатити, але повірте, це буде дешевше, ніж штраф. Ви мене просите показувати природу. Показую. Я сама дуже полюбляю цю галявину, оці оливки. Їм мінімум 500-600 років. Я дуже надіюся, що їх зрізати не будуть. Я думаю, що 100% їх не зріжуть, тому що, ви що, це така краса. Тут не косять, я бачу, траву, хоча б треба косити для того, щоб, змін. Хоча хто тут лазить, Юля? Це ти тільки тут лазиш. Тут більш крізь тебе ніхто не бігає. Я жартую. Мається на увазі, що по полю ніхто не бігає. Оливки ж зараз не збирають ще. Мені здається, ці троянди були дуже маленькі тоді, правда, як ми знімали? Така вже краса. І тут ці прибились трішки дощем, я думаю. А цим по барабану. Град був, дощ був, а їм все рівно, каже, а ми будемо цвісти. Нам взагалі фіолетово. Цим не фіолетово, цим рожево. Ось колись я спілкуюся з шефом в Туреччині, а він навіть непогано по-російськи розмовляє. Я кажу, ой, мені фіолетово. А він такий, фіолетово? Я кажу, мається на увазі все рівно. Це значить фіолетово, Юля? Каже, да. Ой, це все. Пчілка заховалась. Я уявляю, як з нас чорногорці сміються, як ми розмовляємо. Повірте, це ще смішніше. Тому що ми не знаємо слово, вигадуємо своє. Все, і думаємо, що це чорногорське. Тому що вони ніби схожі, а в той же час зовсім. Наприклад, одмах відразу. Одмор. Знаєте, що таке одмор? Свято і відпочинок. Одмор. Чомусь словник переклав як свято, хоча я знаю, що це перекладається як відпочинок. Одмор. Відмерли всі, все, до побачення. Всі пішли на відпочинок. Так, є свої приколи в цій мові. Як воно пахне. Ці кущі, це просто неймовірно. Вони лише зараз почали цвісти. Вони, бачите, практично ще всі заховані. Але вже такий запах стоїть. Дуже мені подобається ця вуличка. Йдеш і навколо квіти, і навколо квіти. Мене колись вижену з цього двору, але я постійно проходжу і задивляюсь на ці квіти неймовірні. Такі кольори. Така краса. Там далі теж є, але я вже не піду. О, тут взагалі не бачила таких квітів. Ці жовтенькі, не знаю, мені здається, це як на весілля, знаєте, вішають на піджак. Чому? Я зараз не нафарбована, і ви, напевно, помітили, бачите, в мене червоне. Я вже перелякалась, думаю, я щось не те їм. Але, напевно, це все-таки щось цвіте, і от так мені дає такий результат. Не знаю, треба щось пропити від того цвіту чи що. Я знаю, що є люди, в яких кожну весну таке відбувається. У мене такого ніколи не було. Старість не радість, Юля, все впереді. Може, порадьте, в кого є алергія на цей час. Чого я сказала чао? Люди мені, знаєте, коли ти не вивчив до кінця мову, це в мене не буває таке, знаєте, чао. Прощалися з людиною. До речі, тут нормально, коли вітаються люди, яких ви не знаєте, це абсолютно нормально. Тому що це маленьке містечко. І взагалі може бути, що вони тебе й знають. Це ж ти, Юля, склерозник. У мене є крем, яким я мажу, і трішки легше стає. А деколи воно прям припікає. Деколи його взагалі немає. Тобто раз і нема. А потім стаєш зранку такий. Спочатку було внизу, таке прям дуже червоне. І трішки зверху. А цей раз я прокинулась зранку. У мене тут все чистенько. А зверху просто. Добре, що в мене такі тіні.
під колір цього всього. І я коли фарбуюсь, то не видно. Але так, в принципі, воно просто чешеться, мені неприємно. Зараз не чешеться. То я не знаю, що це таке. Якщо в когось такі є, чи ви знаєте, у кого є такі симптоми з ваших друзів, напишіть, будь ласка, що робити. Буду вам дуже вдячна. Юля, в тебе треба влог називати. Якась, не знаю, болячки бабусі Юлі, а не україночка в Чорногорії. Тому що в нас, як не відео, так ти чимось хворієш постійно. Я не знаю, що це таке. Все, це вже почалася старість. Бачите, зовсім мало машин в барі, так спокійненько. Взагалі, я вже відвикла, що якісь будуть пробки такі в три ряди, як це в Греції, в Салоніках. В нас є, скажімо так, центральне перехрестя. Ну, я сама так придумала, що воно центральне, не знаю чому. Бо тут починається як головна вулиця. Чесно, я не знаю, де в нас головна вулиця, тому що насправді бар дуже маленький. Якщо сюди піти, буде робна куча, то величезний магазин, який я назвала ЦУМом. І далі на море можна піти. Я зараз хочу зайти в китайський магазин, так його назвала Наталі. Ми самі собі називаємо ці магазини якось. І хочу подивитись сито, тому що я почала пекти хліб, і сито, в принципі, не помішає. Щоб повітрям набиралося борошно. Ось я так якби трусила його, ну треба краще все-таки сито. Ось таке коштує євро 50, а це 3,90. Скажете, Юля, ну це не сито. Та я знаю, що це друшлак. Але просто сито, я зараз вам покажу, яке воно мені показала. Мені Мариночка подарила з Германії дуже класне сито. Такі чашку, знаєте, так чих-чих-чих-чих-чих. Супер. Ну, я не могла його взяти з собою, бо вже нічого не поміщалося. Отаке сито. Ну, дуже велике воно. А не тарілка, де я замішую, набагато менше. Ну, буде все по краям іти. Розумієте, ось воно коштує євро 20. В принципі, недорогі. Але що нема такої в мене миски великої. Що я на дві буханочки замішую? Потім їх пару днів. Так, це дуже класний магазин. Я, до речі, тут купувала набір для смітника. Ось. Так, і йде в комплекті для мила. Для унітаза, тут ну, таке гарненьке, тільки в мене біле. О, чаша, а ну скільки коштує. Ще подивилася, що в Ікеї дуже дорога. 3,50. Чого собі 3,50 чаша? І подають в такому, в готелях. А вдома що з таким робити? До речі, що з таким робити? Корзинку для паски, Юля. Ні, всі не підійдуть. В них чомусь корзинки ті, що я бачила. До речі, скоро на Джуліана Home Official покажу вам магазин Джумба. Слухайте, там стільки всього. Ну, мені здається, в барі його немає. Стільки в Подгориці. Ну, і в інших містах, звичайно, є. І там дуже багато корзинок, але не для Пасхи. Юля, може просто тут святять? Зачекайте, мені ж казали, що тут не святять Пасху, тут святять яйця. Треба перепитати. Знаєте, я перепитаю краще, дівчат запитаю. Але, по-моєму, така інформація. Для дня народження тут також, дивіться, є скільки всього. Юля, природу ти показувала. Та зараз покажу, не переживайте. Природа нікуди не дінеться. І магазин теж, в принципі, вже до літа все готове. Берете пістолет і водою. Тут для дітей всякі пластилін. І іграшки, ну це то таке, знаєте, для батьків. Тримайтеся, люди, тримайтеся, тому що такі ціни на іграшки всюди. Оце треба привчати дітей до трудового навчання. Самі собі повирізували щось. Слухайте, так тут дитячий світ, я навіть не знала. Я навіть сюди ні разу не заглянула. Тут просто м'яких іграшок повно, машинок повно. Це ось в цьому китайському магазині, правильно. А це може бути корисно. Дивіться, магніти по євро. І навіть непогані. Ну, якщо в таких містах вони 2-3 євро. Можете зайти сюди понабирати. Ну, там так написано, що євро. Зараз, може, я переверну. Ні, по євро. Які хочете. Монтенегро. І дуже навіть гарний. Уявляєте, перший раз побачила. На базарі і то дорожчі магніти.
Дивіться, які подушки. Коштує лише 2 євро. В Ікеї така подушка коштує 9 євро. Звичайно, вона там гарна, вона там, ну, є різниця. Єдине, що я боюсь, що після прання їй може бути хавайся в лози. І, до речі, одіяла такі є по 20 євро. Я думаю, що треба собі одне таке купити, щоб застелити диван. Бо я ж, знаєте, шита свинка Пепа. Я можу. У мене таке, мені здається, було. По якості. Ало. Ні. Я в лісі в Айкікі Хоум купувала, набагато м'якше було. Ось цей магазин. Там, до речі, навіть дитячий одяг був. Я вже виходила, побачила. Біля магазину Toys and Home Decor. Я так розумію, тут роблять ключі. Але будьте уважні, тому що деколи, ну, знаєте, ціну за високу кажу. Тотальна розпродажа, слухайте. Штани 15 євро, сукні 10. Халі не забула, що таке. А, до речі, сукні – це спідниці, да? Не плутаємо. Сукні – це спідниці. Халі – це, напевно, сукня. А майце – це майка. Так, я все правильно переклала. Халіни – це сукні, і там залишились лише по 20 євро. По 15 є, але вони маленького розміру. І, в принципі, непоганий вибір, можете зайти глянути. Такі є і натуральні сукні, і, ну, синтетика трішечки. Це я вже показувала, тут самий смачний шаурма, да? Гірос. По-чорногорськи шаурма. Тут завжди велика черга. Ну, зараз, бачите, невелика. Боже, як пахне. Дуже пахне просто. Навіть з інших міст туди приїжджають, щоб замовити шаурму. Якщо, наприклад, ну, не спеціально, але якщо тут буває. То, так, дивимось. І раз, соус. Дуже цікаво, на підносу покласти. Цибулька. Так, капусточка. До речі, капуста дуже класно заправлена. Видно, не просто суха, як деколи кидають. Картопелька. І далі йде м'ясо. Можливо, це курка, може м'ясо. І за все замотуємо. Слухайте, так нормальний по собі. Така потім можна наїстися на цілий день. Оп, і все. Бачите, під прес іде. Іде під прес. Опа, слухайте, 2 секунди вже готово. Тож мені підписники писали, каже, коли чоловік в барі, він обов'язково сюди заїжджає, нам привозить. Тому що дуже смачно. І хлопчина дуже швидко робить все. Так. І це коштує 3,50. Отакі ціни. Він ще встигає там все посмажити, і млинці посмажити. Це просто. Хвала Богу, відразу пекарня, піца, євро 80, такий шматок великий, в Которі такий шматок буде коштувати 3 євро як мінімум. Ну, я розумію, що це бара, це Котр, але між тим. Хвала. Накормила очі і пішла далі. Красуня. Знаєте, я так наїла сьогодні гречки, Юля відривається третій день гречкою. Ну, я вже цілу упаковку з'їла за ці дні. Просто без перестанку. За стільки років вирішила наїстись. Я пам'ятаю, мама в дитинстві готувала гречку з м'ясом. Знаєте, як я її їла? Я вибирала все м'ясо, з'їдала, а потім вже, ну, так уж би ці гречку їла. Вже так, знаєте, доїдала. Я так само підей їм чи піцу. Тобто я з'їдаю все, залишаються ці краї. Якщо я не наїлась, ну тоді я з'їдаю ці краї. Якщо я наїлась, ну то я вже барствую. Хоча ні, останнім часом я не барствую, я їм все. Ну, хороший апетит завжди був. Це колись я собі застрелила в голову, що ой, я набираю кілограми. А мене не вистачало його, розумієте? Це був жах. Я така була засушена, як смерть. Зараз піст, і ми не їмо м'яса, молочних продуктів. Для чого це? Для того, щоб ми випробували свою дисципліну. Це саме елементарне, це, знаєте, такий саме елементарний рівень, який ми можемо пройти. Вже потім в духовному йде ваші. І тому оцей рівень того, що не можна щось їсти, це вже така фігня. Да, я можу показувати, знімати, охати, ахати, яке воно смачне. Але, чесно кажучи, мені, в принципі,
ну, по барабану. У мене нема такого, що я хочу. Можна буде, буду їсти. І тому зараз гречку я з таким апетитом навертаю. Мені так смачно. По-перше, її не їла дуже багато років. На вторичні трішки не така. І, а тут вона просто супер, супер. Юля відривається. Що для щастя потрібно? Подивіться, який смачний тортик Юля купила. Це все крема, нижній тільки шар, це тісто, бисквіт, а це все крема. Це в барі, фірма «Фігаро» так називається, на перехресті Македонської. І ось телефони. Інстаграм є, подивитися там адресу. Все. Закінчується піст, і Юля по всім кафе ходить. Я жартую.